Сюда, давай, Саша, мы давай. Чекай! Пишите, пишите, ставьте ногами пишите. Миша, помоги! Помогай! Давай, давай! Раз, Миша, давай, Миша, давай! Не можем, ставим, ставим! Пошли, пошли, поставлю! Давай, ты поднимаем! Е! Хорошо, надевай! Надевай! Надевай, сверху, сверху! Так, тримаем, давай, під... Полезу, блин, давай, все, отлично! Так, тримаем! Блин, так. Я не такий сміливий, як ви. Заставиться. Ось куди поставив, е. Тут прапором отут стойте, не виходьте на відкриту місцевість. Будь ласка. Обережно. Ось, ось ти забираєш. Свічку сюди. Сюди, дай дістану, гей. Так, камінюки. Так, обережно, вони по пальцях стріляють. А, ну у вас рукавиці, то в мене немає.